Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Сьогодні ми будемо спілкуватися із старшою лейтенанткою Збройних сил України Тетяною Запаранюк. Вітаю тебе у нашій студії. Вітаю, Назаєм. Спочатку ти займалася науковою роботою. Ти кандидатка економічних наук. Розкажи про цей момент в своєму житті і чому покинула наукову роботу. Так як враження складається, наче минуле життя є до, після, і наука відноситься якраз до того моменту, але я досліджувала Центральний банк, це була моя спеціалізація, банківська справа, так, наука була не лише моїм захопленням, а й натхненною працею, тому що це студенти, це поєднання науки і викладацької діяльності, і, напевно, що вряд чи я би мислила собі щось інше на той момент, швидше ні. І уявити собі не могла, що так зміниться моє життя. Війна внесла свої корективи, безумовно, війна з 14-го року. Не з 22-го, а з 14-го. Волонтерити коли ти почала активно? Така активна, налаштована діяльність, осмислена, будьмо вже відверті, це вже був 15-й рік. Так. Коли ти відчула, що готова стати до лав Збройних сил України, як це відбулося? Чи готова? Та нема, мабуть, для мене такого поняття, як готова чи не готова. Є треба, і ти робиш. Про свою готовність ти, мабуть, відчуваєш радше, коли ти вже це робиш. О, я готова, я це зробила, я молодець, радше так. Але до лав я стала в 22-му році, якраз за місяць до початку Великої війни. Так склалися обставини, що я якраз закінчила навчання військове, власне, стала до лав. Тому що завжди, коли ти працюєш там, чи волонтерською якоюсь діяльністю займаєшся, чи маєш дотичність до військових, є бажання зрозуміти, як це працює із середини. Я навчалась на артилерії, як це не дивно звучить, але так, це артилерія. Тому, коли вже почалася Велика війна, питань ні в кого, ні до кого не було, я заступила на мінометку і ось, власне, так починався мій шлях з Тернопільської ТРО. Коли розпочалася війна 24 лютого, про що ти тоді найперше подумала і що найперше зробила? Ми намагалися виїхати в частину, добратися до частини. Люди, які стрімким потоком рухалися, хто з міста, хто до банкоматів і так далі, і так далі. Ну, тобто, неможливо було добратися. Ми добиралися до ТПД, мабуть, більше 3 годин. 3 годин. Це було жахіття, і комбат постійно назвонював, це напруга була неймовірна. Ми не розуміли, що і до чого, але ми розуміли єдине, що все вже назад дороги немає. А за час війни на яких напрямках ти побувала? Весь схід абсолютно. Луганська, Донецька. Мабуть, зараз буде не дуже коректно сказано, але в мене, крім болю, Донбас нічого не викликає. На превеликий жаль, мабуть, для тих, хто є мешканцем, хто є переселенцем і так далі. Я перепрошую, звісно, мабуть, не зовсім коректно, але це я так, це мій стан. Тому що скільки від 14-го року загинуло моїх побратимів, моїх посестер страшними смертями, в мене інших відчуттів вже ніколи не буде до цього регіону, на превеликий жаль. Були, окрім болю, в тебе радісні моменти? Безумовно. Розкажи. Взагалі, чоловіча компанія – це, як правило, не суцільні радісні моменти, але так, є. Настроєві, так? Так, безумовно. Можеш пригадати якийсь, який тобі найбільше запав в душу? Мабуть, тоді, коли побратими вивозили мене після операції, збилися з дороги, заблукали, і, власне, ці петляння – це так. І всі ці коментарі до цього петляння. І каже, ми вже практично на Галичині, каже. Це ж нам було їхати 3 години, каже, тримайся, мала, ми вже на твоїй Галичині. Вони завжди кепкували дуже по-доброму, називаючи Свята Галичина, каже, зараз прийде, от вам всім розкаже, як тут і що тут. Тобто в тебе такий епітет був Свята Галичина? Вони так жартували часом, бо коли якісь такі неподобні моменти були, я казала, Свята Галичина, сплескувала долоні. А позивний? Тата. Так, тата. Як і був з 14, так і залишився по сьогоднішній день тата. Але чому ти, власне, стала татою Морозовою із Тетяни Запаранюк? Це друзі вигадали і завели цю сторінку. І, власне, вже з нею так ми і крокували. Це псевдо викликає різні емоції. Від абсолютного несприйняття до
такої любові трепетної. Мене надихають як і ті, хто мене не переносить на дух, так і ті, хто мене жахливо люблять. Я, в принципі, дуже складна людина. Зі складним характером, зі мною важко, але я вимагаю від людей те, чого вимагаю від себе, і те, що роблю сама. І це викликає, звичайно, певною мірою якийсь спротив в людей, особливо це армія, так? Особливо, коли ти жінка, особливо, коли ти командир. Так, безумовно, це буде спротив, і тільки твій авторитет, твій особистий приклад зробить з тебе саме командира. Тому що бути офіцером і бути офіцером – це різні речі. Якраз те, що стосується жінок в армії. Чи стикалася ти із проявами сексизму на службі? Ні, я щаслива жінка. З цією жінкою, от в класичному розумінні, як ми з тобою говоримо, так, я стою тільки тоді, коли комусь передають шалену бджілку. Все. Тоді я класична жінка, тоді я можу віджимати на правах жінки оці цукерки. В них в мене так. Все решта – це субординація, так? Це завжди субординація, безумовно. Так, до тебе завжди відносяться добре в плані якихось таких, що побутових моментів. Безумовно, це може бути пріоритетним. Але в плані роботи – ні. Ну, уявляєш собі, так, хлопці, які тільки прийшли, вони з цивільних професій, це військкомат, ніхто не знає, хто куди. Ну, ти ж пригадуєш ці дні. Це такий був яролаш, і безумовно сум'ятиця була. І тут ставлять 1.60 перед ними в великій формі, такій довгій, ну, на кілька розмірів більше, і кажуть, ну, це ж вас командир. Розчарування умешне було цих людей, які бачили тебе вперше. І, безумовно, це була тяжка наша праця, спільна праця мене і хлопців. Коли комбат повірив в мене, повірили хлопці, і я зрозуміла, що так, ми зможемо здолати будь-що, коли ми здолали оцю перепону. Таню, військова форма, власне. Ти пройшла весь той етап, коли обговорювали її зручність, комфортність, прикладність. Відбулися трансформації якісні за увесь цей час? Ти розумієш, в мене запитання, де це масове виробництво форми, за яке я чую вже роки, оце вже йдуть роки. Фонд землячки, який допомагає саме жінкам у війську, який екіпірує жінок від берців до шолома. Оце так. Це я знаю, що дівчата під розміри все роблять. Так, в цих моментах дуже комфортно, тому що вони підганяються під тебе. Тобто бронежилет, форма сама, берцики, шолом – все це підганяється суто під тебе. Але це дуже індивідуальна справа, як ти розумієш. Тобто це не поставлено на масовий потік. І дівчата з землячок так робили літні варіанти, зимові варіанти, все це пошили. Але ні, я не бачила. Можливо, десь в окремих якихось бригадах так це поставлено, десь там ходять жінки в цьому. Ні, я не бачила. Особливо хотілося би подивитися на цей бронежилет з особливостями фізіології. Дуже б хотіла подивитися. Ну, на жаль, ні, не випробовувала на собі звичайний бронік. Так, нормально. У тебе була тривала співпраця із правим сектором, з добровольцями. Які зараз у вас стосунки? Це любов до кінця вже. Тут не буде ніяких моментів, бо вони пройшли різне піке зі мною. Абсолютно різне. Від жахливих якихось моментів до веселих. Це кавалок життя. Добрячий кавалок, який, напевно, все розставляє на місце. Він скальпує. Війна – це взагалі скальпує. Вона здирає зі шкірою якісь бруди, якийсь непотріб і ставить все на місце. Ось так само, власне, і робить служба. Дуже обмежене стає спілкування, насправді. Ти вже не такий відкритий, ти вже не так почуваєшся вільно в товаристві цивільних людей, дещо навіть напружено, мабуть, і некомфортно. І коло спілкування обмежується або твоїми побратимами та посестрами, із цивільних тільки ті, хто дотичний до війни. Таню, багато бійців на наших ефірах, у наших програмах розповідали, що на війні легше. Ти також серед тих людей, кому на війні легше, ніж у цивільному житті. Так. Я теж є членом цього братства з тих, кому на війні легше. Як це не парадоксально звучить? Усім, хто нас дивиться, нагадаю, що спілкуємося сьогодні зі старшою лейтенанткою Збройних сил України Тетяною Запаренюк. Мобілізація жінок в Україні. Як ти дивишся на цей процес і що би ти хотіла сказати жінкам, до чого вони мають бути готовими, якщо мають намір долучитися до Збройних сил? Ми завжди боремося за рівні права з чоловіками.
Ми завжди вимагаємо для себе абсолютного рівноправства тут, так? Ну, чомусь, коли заходить мова за армію, вже якось стихають ось ці моменти. Жінка, якщо бере на себе відповідальність іти у військо, вона повинна розуміти, що це відповідальність не тільки її як медика, не тільки як кухаря, не тільки її як навідника, не тільки як артилериста, байдуже, яку спеціалізацію вона собі обирає. Це страшна відповідальність. Це відповідальність за себе, за того, хто поруч, абсолютна відповідальність. І безумовні знання з медицини. В першу чергу це так мед. Я не зовсім розумію, насправді, відношення медіа, так, основному так загального, скажімо, телемарафону, яка заспокоює громадян, яка каже, що ось, треба бути завжди готовим. Тому молимося за вас, це дуже добре, але сталося б, що щось робити. Тому людина, яка залишається осторонь, вона фактично є співучасником, як на мене. Ось і все. Людина, яка байдужа до того, що відбувається, вона співучасник того, що відбувається. Тому заспокоювати себе, сюди не прилетить, а сюди не прийдуть, та ні. Люди в цивільному житті також позиціонують себе як люди, які причетні до фронту, але не того, на якому перебувають бійці, а інших видів фронтів. І чи існують такі фронти для тебе? Ні, не існують для мене фронти. Я взагалі не розумію, звідки хто це запускає, для чого це робиться, я теж не розумію. Тобто підтримувати економічний фронт, так, лавандовим рафом, це, безумовно, мабуть, досягнення для цього чоловіка, який вважає себе чоловіком. Це трагедія, насправді. Така свідомість – це трагедія. Ось там, в тому дроні, є мої 10 гривень. Ну все, можна розслабитися, нічого не робити. Ось це тобі приклад економічного фронту. Та ні, це так не працює. Фронт єдиний, він один. Там воюють, там загинули, там поранені. Це, оце фронт. Тут це тил. Давайте чітко розділяти ці моменти. Немає фронтів, є тил. Люди, які працюють в тилу, волонтерять, здають кров, збирають переселенцям якусь допомогу, байдуже, чим вони займаються, шпиталь, де купа є поранених бійців. Всі ці речі – це тил. Це тил допомагає фронту. Це тил, який бореться з війною, безумовно. Але економічний фронт, культурний фронт – це як? Я не вважаю це фронтами, геть не вважаю. Це викликає геть що негатив. Не просто несприйняття, а негатив. Я не розумію цього, я ніколи не зрозумію. Не можу не запитати тебе про подію, яка стала знаковою в твоєму житті минулого року. Ти з другої спроби вийшла заміж, скажімо так, минулого року. Розкажи, чому не вдалося першого разу? Ти знаєш, ми комбата після цього моменту дуже довго називали Грінч, який вкрав Різдво, от, власне, ми його Грінчем називали, тому що ми приїхали, це тоді не було ще визначених відпусток якихось певних, там, так, тобто не 10 днів, там було 3 дні, насправді. Довга дорога, дуже півтори доби ми добиралися, все, ми добралися, домовилися із друзями, що всі зустрінемося, така для нас визначна, насправді, була подія, ми так довго виривалися на неї. Дзвінок комбата, який сказав, що перепрошую, повертайтеся назад. І ми навіть не вспіли рюкзаки розкрити, зібралися і так і поїхали. Я встигла тільки передзвонити до отця, сказати, що ми переносимо це на невизначений термін, не знаємо, коли будемо ще, але так, ось так ми перший раз з'їздили дружитися. Твій чоловік військовослужбовець, так? Також? Так, вдруге вдалося, вдруге ми вже приїхали нарешті, одружилися. Їхали сюди саме, але їхали так? Сюди. Свята Галичина? Свята Галичина. Так, Свята Галичина, це завжди має значення. Мабуть, чим ближче ти стаєш до старості, десь ти заступаєш вже однією ногою на цей поріг, тим важливіший для тебе твій дім. От для мене це Галичина. Це моя одвічна любов. Любов, яка ніколи не стане чимось применшеним, яка ніколи не стане для мене на другий план. Саме завдяки, мабуть, цим відчуттям було військо. Саме тому були якісь здобутки в науковій праці. Саме тому взагалі все підлаштовується під це. Я просто, знаєш, мала абсолютно трепетні відчуття, коли хлопці, які говорили все життя російською, так, зараз дуже хейт там за це все, ніколи не сприйматиму знову ж таки хейту за російську мову бійців, як люди намагалися говорити українською. Це треба чути, це треба бачити. Вони встидаються кпинів, але завжди є підтримка. Завжди.
І всі пишаються тим, що вони можуть говорити. Наш побратим, який родом з Чернігова, який спілкувався російською, щось говорив, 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 і каже, і на тому ровер. І хлопці почали сміятися і кажуть, ну а що це означає? Він каже, я не знаю, тата каже, так, на тому ровер. І він от від того ровера собі відштовхувався. Ніколи в житті не підтримаю якихось от, навіть кпинів, навіть жартома щодо цього. Тим більше якихось войовничих історій щодо російськомовних військових. Люди, які захищають своєю кров'ю, своїм життям, ціною свого життя, батьківщину, які дозволяють іншим жити відносно в безпеці. Бути українцями, зараз це питання саме так стоїть, існування нації. Це не просто війна за територію, це існування нації. І саме їм є велика вдячність і великий уклін саме тим, хто знаходиться на бойових. Тому до них питань взагалі не може бути щодо їхньої мови. Я переконую тебе, що більшість, які повернуться, вони будуть говорити українською. Ти хворіла? Мала кілька операцій, продовжуєш лікування, так. Ти мала проходити військово-лікарську комісію, ти хочеш повернутися до активної роботи, так? Зараз завдяки от підтримці, власне, ректора ЗУНУ створено цей центр конверсії по роботі з військовими. Я маю надію, що він здобуде такі важелі, аби впливати на відношення до військових, на допомогу, безумовно, пріоритетно на фронт. І я сподіваюся, що так, я буду якимось чином все-таки дуже помічною в цьому питанні. Але наскільки це буде потрібно, безумовно. Я відівчилася будувати плани. Мій обрій – це от сьогодні, от зараз робити все те, що я можу робити, що мені дозволяє там, стан здоров'я і так далі. Чи повернуся я? Так, хотілося б мені повернутися назад, тому що я вважаю, що ще не все. Я закінчила, і десь ще ходить мій москаль. Ти жінка з характером. Наскільки я знаю, коли ти хворіла, і твої побратими хотіли виявити якусь певну увагу, ти її не приймала одразу, правда ж? Чому так було? Я не люблю бути тягарем. Тому ти не приймала їхні знаки уваги, так? Ні, я до останнього... Ні-ні, я все сам. Ні. Вони вибачили тобі цей момент? Ой, вони мені ще довго будуть згадувати всі ці речі. Нам є одне одному, що попригадувати. І добре, і зле. Але єдиним адвокатом цьому залишається наша безмінна любов одне до одного. Все це робиться з любов'ю. Подарунок від побратимів – це Санта Муерте. Але вона, як ти бачиш, в пишному українському вінку. В неї апгрейд. Тобто вона вже українізована повністю. Це пам'ять про те, що смерть є, вона неминуча, і всі ми до неї будемо так чи інакше дотичні, просто кожен свого часу. Питання, що ти до того моменту здобудеш? Оце питання. І наскільки ти готовий будеш стріти її гідно? Це тризуб, безумовно, це Україна, безумовно, це мак, це кров, яка пролита, і колосок, це Голодомор, це ті... Мої родичі, які загинули від голоду. Це вся моя історія, це в одному тільки татуювання. Хочу, аби ти сказала людям те, що я тебе не запитувала, але от ти хочеш про це сказати. Війна затяжна, тривала і страшна. Щодня ми бачимо на щиті вже в нас по кілька наших воїнів. Це тільки має стимулювати нас працювати і за себе, і за них. Тому що ми зобов'язані вижити, ми зобов'язані гідно вижити. Тому я закликаю всіх, хто є дотичним, хто до цього ніколи не був дотичним, приєднатися до того розуміння, що є війна. І повинна бути перемога. І без кожного із нас вона неможлива. Нагадую усім, хто нас дивився, що сьогодні на Суспільному ми спілкувалися із лейтенанткою Збройних сил України Тетяною Запаранюк.